Сергій Савченко на обліку в центрі зайнятості 3 тижні. Каже, тут допомагають не тільки шукати роботу, а й отримувати нові навички. На заводі я багато років проработав на Чорноморському, на різних підприємствах проработав. На заводі я багато років пропрацював, на Чорноморському, на різних підприємствах працював. В основному це технічний бік питання, тобто пов'язаний з технікою, з управлінням виробництвом, яке було. Зараз трішки все по-іншому, час дуже швидко змінився, і вимоги, скажімо, до спеціалістів теж змінились. Олександру Клименко 45 років, перебуває на обліку в центрі зайнятості. Прийшов на цей ярмарок поспілкуватись з потенційними роботодавцями, обмінятись контактами. Я не ищу какую-либо определенную вакансию, я просто ищу работу. Я не шукаю якусь певну вакансію, я просто шукаю роботу. Сподіваюся, що співробітники центру зайнятості мені в цьому допоможуть. Я розумію, що в наш важкий час шукати роботу згідно з власним досвідом і власною освітою і своїм побажанням – це дуже складно. Тому шукаю будь-яку підходящу роботу. Що саме пропонує центр зайнятості людям з інвалідністю? Сьогодні запрошено більше 50 наших клієнтів цієї категорії і більше 12 представників різного плану роботодавців. По заробітній платі ми маємо сьогодні пропозиції, ви могли мати можливість переглянути. Це від 3-4 тисяч гривень до 8 тисяч гривень. Професії представлені різноманітні, це і робітничі професії, це і службовці, тобто пропозицій сьогодні більше, чим достатньо. Люди знайомились зі списком вакансій для людей з інвалідністю, що наявні в центрі зайнятості, спілкувались з представниками роботодавців, залишали свої дані. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.